просто чорні вимушено пропустили попередній тур, проте наша команда й надалі залишається серед лідерів української прем'єр-ліги. Попереду матч із харківським «Металістом» 19:25. Слава Україні! Це наша традиційна рубрика «Інсайд Рух». Я зараз іду дивитися, як наші хлопці готуються до наступного бою. Ну і, звісно, беру вас з собою. Ходімо! Звичайно, коли ти на вершині, це дуже добре, але ми не хочемо зупинятися на цьому. Ми будемо в кожну гру виходити і давати ще більше максимум, щоб здобувати позитивний результат. Металіст 19:25, наступний суперник. Як ви його оцінюєте? Які хороші сторони можна виокремити у харків'ян? Хороша, досвідчена команда, багато якісних футболістів, тому ми готуємося до серйозної гри. Як бачимо, чемпіонат дуже рівний, всі команди дуже рівні, дуже важко передбачати якісь результати, тому ми готуємося до серйозного матчу. Як ви знаєте, Дніпро-1 переніс матч у межах п'ятого туру, тож рухівці паузу чемпіонаті заповнили двосторонньою грою. Ми зіграли двосторонню гру, я не думаю, що вона суттєво вплине, тому що ми хлопцям говоримо, повинні бути готові до різних моментів. Звичайно, що хотілося зіграти за календарем цей матч, але раз його перенесли, воно не повинно на нас впливати, будемо готуватися до наступних матчів і підходити в оптимальних кондиціях. Задоволений як грою, так і тренувальним процесом під час мікроциклу, тому що хлопці дуже добре працюють. І в ігрі вони зіграли практично як гру календарно, тому я задоволений їхньою роботою. Браво, Едік, браво! Да, Юра, ти! Добре. Браво! У останніх двох матчах «Металіст» 19:25 здобув дві перемоги. Чим небезпечні харків'яни та які ж сюрпризи готують рухівці? Давайте запитаємось. Це хороший суперник, є хороші виконавці, які добре працюють з м'ячом. І хочу окремо видати, що в них хороша лінія атаки, півзахисту. Я вважаю, що це хороша команда, яка добре грає з м'ячем і також добре обороняється, так що це не простий суперник для нас. Є хороші нападники впереді, які досить фактурні, добре біжать швидко, всередині поля добре тримають м'яч. Також ззаді більш-менш надійно грають, тому буде дуже непроста гра. «Металіста» 19:25 3 вересня у неділю о 19:00 на арені Львів. Трансляція традиційно на ютуб-каналі УПЛ ТВ, тож підписуйтесь та слідкуйте за грою улюбленої команди. Ну і, звісно, друзі, підписуйтесь на наш ютуб-канал «Рух ТВ», також на наші соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете внизу під відео. Вболіваймо за жовто-чорних разом! Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. «Фавбет» – підтримуємо український футбол.